Про децентралізацію нині не говорить хіба що лінивий. Її обговорюють і у тихих владних кабінетах, і на гамірних майданах, і у вузькому дружньому колі. Та чи стане територіальна реформа запорукою успіху сільських громад? Про це все сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Працюємо для вас, 619060, телефон прямого ефіру. Та перед початком нашої розмови у студії з експертами пропоную короткий огляд того, що відбувається на Хмельниччині. Адже наша область є, по суті, лідером із об'єднання територіальних громад загалом в державі. Що це вже дало і чого очікують ті, хто об'єдналися? Адмінреформа на Хмельниччині реалізується успішно, вважають експерти з питань децентралізації. Область є одним із лідерів в країні за темпами створення об'єднаних громад. Тож наразі отримала чи не найбільше дотацій з державного бюджету – 216 мільйонів гривень, тобто п'яту частину від усіх виділених коштів. Завдяки цим коштам громади можуть вирішити першочергові потреби щодо реконструкції або ремонту інженерних мереж, закладів освіти та охорони здоров'я, дитячих садків, доріг, створення пожежних служб та розвиток комунальних підприємств, придбання шкільних автобусів та облаштування центрів надання адмінпослуг. Мета децентралізації – зробити територіальні громади самодостатніми. Зокрема, дозволити їм самостійно розпоряджатися власними коштами. І це вже дає свої результати. Як ми бачимо, позитивну тенденцію, що навіть при формуванні свого бюджету об'єднані громади були досить обережними, але фактичні надходження перевищують планові показники, що також створює необхідний фінансовий ресурс. До прикладу, Старосинявська об'єднана тергромада залучила до бюджету 3,5 мільйони гривень. Отримані кошти планують витрачати на розвиток, у першу чергу, інфраструктури. Ми вперше, можу так сказати, за існування нашого Старосинявського району, ми перестали бути дотаційним, що це нам дуже велике і важливо. Вперше ми сьогодні змогли зробити собі перевиконання, яке склало 3,5 мільйони гривень за 6 місяців. Перше, ми можемо вкладати на соціально-економічний розвиток нашої території, нашої громади, що зможемо зробити в кожному населеному пункті. Завдяки децентралізації громада самостійно вирішує, на що витрачати отримані кошти. Чималі суми підуть на реконструкцію котелень, закупівлю техніки для комунальних підприємств та ремонт доріг. За грантові кошти Європейського Союзу у селі Заставці Старосинявського району вже оновлюють систему освітлення. А ще громада розпочала залучення інвесторів у рамках програми «Рада громада інвестор». Ми об'їздили всі села, де проводили сходи сіл, і на тих сходах сіл зразу вже запитували людей, що хочуть люди і що ми хочемо зробити. Люди висловлювали свою думку. Наприклад, вони хочуть дорогу, другі хочуть воду, треті хочуть освітлення, зупинялися на чомусь одному і хоча б в кожному селі, щоб люди почули, що таке децентралізація, зробити щось одне. І звемо туди інвестора. Інвестор теж сидить, який, наприклад, сьогодні обробляє в кожному селі по 1000 гектар землі. Це буде 100 гривень за гектар, тобто це 100 тисяч гривень має надати інвестор. І люди це все підтримали, що сьогодні нам інвестор теж повинен вкладати в село якісь кошти. Утім, із впровадженням реформи громади на місцях стикаються з проблемами. Чи не найголовніше – кадрові питання та залучення фахівців. Громади потребують кваліфікованих юристів та бухгалтерів для роботи у виконкомах. Ще одна нагальна проблема – використання медичної та освітньої субвенції. До прикладу, на одного учня держава виділяє від 11 до 21 тисячі гривень щорічно. Цього недостатньо, аби школи у сільській місцевості могли повноцінно функціонувати. Тож оптимізація мережі шкіл вкрай необхідна, переконують експерти. Та попри усі переваги реформи, багато сільських голів Хмельниччини гальмують процес об'єднання тергромад. Є деякі сільські голови, які сиділо, тормозять. Панки сидять в селах, їм у нього все є, і він ніяко законодавство на нього не впливає, і він думає, чи йому піти в громаду, чи йому далі панувати. Люди їх заставляють, керівники переглядають свої відношення, я маю до керівників сільських рад.
Однак експерти запевняють, децентралізація дасть громадам чимало прерогатив. Окрім можливості витрачати кошти на власний розсуд, краяни зможуть користуватися адмінпослугами, наприклад, отримувати дозволи для ведення бізнесу, не покидаючи свій населений пункт. А ще Верховна Рада найближчим часом планує ухвалити законопроект, який дозволить громадам самостійно розпоряджатися земельними ділянками за межами населених пунктів. Та чи дійсно усе задумане стане реальністю, а реформа буде успішною у всіх територіальних громадах краю, покаже час. Отже, чи отримують мешканці невеличких сіл та віддалених хуторів ресурси для відродження, створення належних умов для комфортного життя та розвитку? Про це говоримо сьогодні у темі з нашими експертами. Знайомтеся, Сергій Яцьковський, координатор Хмельницького офісу реформ, та Світлана Павлишина, голова Чемеровецької районної ради. Нагадую, ми працюємо для вас у прямому ефірі 619060. Якщо у вас є запитання або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Сергій Віталійович, перше запитання все-таки до вас. Хмельниччина серед лідерів. За минулий рік маємо 22 об'єднані територіальні громади. Вже відбулися перші вибори депутатів міських, селищних рад, об'єднаних тергромад. Маємо нову адміністративну, я не знаю, як сказати, одиницю чи посаду нову, старост маємо вже. Крім того, вже є оті прямі бюджетні розрахунки, вже можемо підбивати певні підсумки. Водночас буквально на сесії, на останньому засіданні сесії Хмельницької обласної ради відбулися зміни до того перспективного плану. Що є основним секретом активності громад Хмельниччини? Тому що, глянувши на ту статистику, бачимо, ми серед піонерів. Ну так, дійсно, Хмельниччина, дякую. Хмельниччина дійсно є серед лідерів. Хмельницька, Тернопільська область, зараз Житомир активно підтягується, Львів. Ну, я вам хочу сказати, що ці процеси, перш за все, чітко, щоб всі зрозуміли, процес об'єднання – це процес добровільного об'єднання. Тобто зараз не стоїть питання, що давайте всіх будемо заганяти в об'єднані громади. Задача моя, як директора чи координатора офісу – це пояснити і роз'яснити, яка, в чому переваги, і показати ці переваги. І, мабуть, що найкращим пояснювачем замість мене буде розмова з тими головами громад, чи з депутатами, чи з тими людьми, які проживають на території громад, які об'єдналися. І тому... Тобто, отих півсотні, ну, півтисячі, так? Майже півтисячі сіл, це вже є оті рупори, так? Ну, трошки менше, ну, але десь приблизно так. Ви розумієте, от я хочу сказати одну річ для всіх глядачів, що децентралізація – це не крок, це процес. Процес, який йде в часі. Це процес, який пов'язаний з тим, що щось має змінитися в нашій голові, вперше за все. Пам'ятаєте, що бичок, викинутий в урну, патріотичніший, ніж прапорець на лобовому склі. І тому децентралізація – це процес, який відбувається в головах мешканців, в головах депутатів, в головах міських і сільських, селищних голів, які розуміють, що на сьогоднішній день вони стали господарями своєї території. В них є ресурси, повноваження, можливості. Їх обрали люди, вони не призначені державою. Тобто люди за них проголосували. І вони за собою несуть всю міру відповідальності перед цими людьми. І як доводить практика світова, лідер обраний, він набагато ефективніший, ніж лідер призначений. Це перше. Ну і друге. Держава свого боку виконала ті фінансові обіцянки, які вона декларувала в минулому році, тобто мова йде про субвенцію на розвиток інфраструктури, Хмельницька область отримала 216 мільйонів 700 тисяч. Це найбільша сума коштів серед областей України. Тобто з мільярда, який виділявся на всю Україну, 216 мільйонів отримала Хмельниччина. І ці кошти, вони підуть в розвиток інфраструктури Хмельницької області. Це величезний ресурс, який Хмельницька область не отримала, відколи Україна незалежна. І тих проєктів буде багато. Але зрозуміло, щоб відновити інфраструктуру... Тобто 216 мільйонів – це, по суті, лише старт, так? Так, це старт. Ви ж розумієте, що для того, щоб відновити і зробити всю інфраструктуру, навіть в об'єднаних громадах, потрібно там 20 мільярдів, ну ніяк не 216 мільйонів. Якщо ми будемо говорити про все, про дороги, про асфальтовані дороги, да, про нові ФАПи... Водночас міжнародні гранти дають можливість залучити ще щонайменше таку саму суму. Ще додатково, але тут же залежить від ефективної роботи керівництва об'єднаних громад. Той, хто написав проект грамотно,
той, хто звернувся до за відповідними ресурсами. Хто зумів його захистити. А як же ж? Далі етапи конкуренції. От. І тому абсолютно можу розрізняти вже на сьогоднішній день, за 7 місяців бачу, які громади активно рухаються, які так слабше, які десь трошки ще й позаду тримаються. Але це кадровий потенціал, ну, бажання, да і діяльність громадянського суспільства на території цих громад, що там гріха таїти. Там, де жителі, активісти активно приходять в сільську раду, вимагають інформації, просять показати, куди збираються витрачати кошти. Там і влада діє більш ефективно, вона не є заспокоєною. Про це ми згодом поговоримо, впродовж ефіру більш детальніше, насамперед дзвінки 61 90 60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий день. Доброго здоров'я. До вас дзвонить Ярмоменець район Солов'янівка. Я постійно до вас дзвоню. З цим координатором вашим я десь місяців три назад спілкувався. Він розказував, яке добро в Росоші від об'єднання громади. Де ваш тепер дячок? Чому він сидить під домашнім арестом? Я вже вам тоді ще говорив, скільки ви б не об'єднували, що б не робили. Ви розумієте, що українські нації – це злодійська кров. Їх де хочете садити, вони все одно будуть красти. І що ви 10 сіл з'їдаєте, чи 20, чи 30, чи 50, все одно ж крадуть. Яка економія? Що в кожному селі буде староста, та його з вищою освітою вперед. Ви зрійте до людей в село, подивіться, люди на стадії вимирання. Що ви творите? Ви колгоспи розвалили, фабрики, заводи розвалили. Ваша заодна ідея – розвалити сільські ради, ці люди. Середній вік 70-90 років не могли до вас добратися. Ви розумієте то? А ви сидите, натягнули ці очки, раніше це я дока злодій був, як у всьому область руді. А тепер ви творите ці чудеса з цією бандою Порошенкою. Доки будете знущатися над цим бідним народом, дайте йому дожити віка, а? Дайте дожити спокійно віка, щоб ці люди могли спокійно вмерти. І хватить вже вести. От такі от коментарі, будь ласка. Ну, по-перше, коментувати. Я єдине знаю, що позавчора відбулося судове засідання, там є судова справа, яка пов'язана з селищним чи сільським, точніше, головою Росошенським. І суд, наскільки мені відомо, відновив його на посаді. Але я, мабуть, що не моя посада коментувати судові рішення. Це перше. По-друге, ефективність роботи кожного. Ну, давайте будемо відвертими. Я вже говорив, що сільський голова в будь-яку з об'єднаних і необ'єднаних, в будь-яку з органів місцевого самоврядування, він не призначений. Його обрали і за нього проголосували. Проголосували більшість тих мешканців. І відповідно, не може нести відповідальність ні голова обласної адміністрації, чи ради, ні президент, ні прем'єр-міністр за того, кого обрали люди. Тому що це вибір був свідомий вибір людей. Друге питання, що ми ж досить часто вибираємо, закривши очі, кожен із нас, положивши руку на серце, може сказати, що не раз голосував, закривши очі і не думаючи за кого. Але разом з тим, я би не хотів, щоб всі робили висновки по якомусь одному випадку або якомусь одному дзвінку. Тому що я думаю, що є маса випадків, маса ситуацій, коли навпаки рішення об'єднаних громад приводило до покращення життя. Я вам можу навести приклади об'єднаних громад, де люди навпаки, дуже вдякують тому факту, що відбулися процеси децентралізації, адже старости почали працювати безпосередньо в кожному селі з умовою, що чим менше людей їздить в адміністративний центр, тим ефективніша робота старости. Її треба налагодити. І вибачте, я вам скажу так, староста отримав права і доступ до всіх баз даних. Але проблема в тому, що не всі старости навіть знали до цього часу, як включати комп'ютер і щоб зайти в ту базу даних. І дуже часто мені доводилось чути, що а я звернувся до старости, він сказав, я нічого не знаю, їдь в центр. Але це ж проблема в роботі старости, його ще не довчили. Я принагідно хочу сказати, що ми вчимо і паралельно відбуваються всі ці процеси. Я вже говорив, децентралізація – це не отак. Децентралізація – це процес, який приводить до змін. І прикладом цього, ну, давайте елементарно, Сатанівська об'єднана територіальна громада, село Іванківці, тобто не адміністративний центр. В листопаді минулого року розпочали будівництво дитячого садка. До Дня Незалежності вони його збираються здавати. Ну, чомусь це не робилося раніше, це зроблено зараз. Я масу прикладів можу навести, коли... Ну, в Іванківцях раніше дорога ремонтувалася. В Іванківцях ремонтувалась дорога, зараз зробився дитячий садок. І він був вкрай необхідний. І його збудували від фундамента і до криші, з нуля. І масу таких випадків можу навести, коли Дунаївці селище, де зроблено 12, по-моєму, чи вже навіть 14 кілометрів вуличного освітлення.
і багато іншого. Це насправді доведеться сидіти і перераховувати величезну кількість. Пані Світлано, все-таки фінансова незалежність та об'єднавчі процеси, вона працює нині на користь об'єднання? Чи все ж на стороні одноосібності у тих сільських громад? Особливо тих, хто має на своїй території чи то якесь підприємство, чи то знаходиться на трасі, має заправку, чи якісь інші, скажімо, магазини навіть. Угу. Дякую, Ганно. Не знаю інтуїтивно, чи як ви так якраз натрапили на те питання, з яким от буквально кілька годин тому мала справу, тому що буквально приїхала до вас на ефір із засідання сільських сесій, сільських рад. Яка одна була в 10-й, одна о 2-й годині. І якраз досить гаряче йшла дискусія на сесії в селі Юрківці, яке має 2 заправки. Тобто, дійсно, оті процеси децентралізації, які були анонсовані минулого року, а саме те, що децентралізація бюджетна відбудеться, і вона сьогодні відбулася, і нарешті сільські сьогодні ради отримали ці кошти, і значні кошти, це десятки тисяч, навіть сотні тисяч, там, де є заправки, і десь сподівалися, напевно, якби Кабінет міністрів і всі, що відчувши смак грошей, відчувши насолоду від того, що вперше можна щось зробити, відбудеться, от прийде апетит. Як я сьогодні так от буквально на прикладі, ви спробували цукерку і держава сподівалася, що ви захочете шоколадку, але відбулося те, чого, мабуть, ніхто не міг передбачити. Взявши оцю цукерку, сьогодні кажуть, а ми більше її не хочемо, ми от почали краще щось робити. Краще такі процеси, що все, ми сьогодні маємо 440 тисяч перевиконання, і ми вже не будемо об'єднуватися, хоча село Юрківці – це от майже інтегроване до районного центру. Хоча сьогодні все-таки депутати знайшли волю у собі, і вони дали шанс, і я хочу якби принагідно десь подякувати обласному депутату Скринчуку Олегу Леонідовичу, тому що без його присутності, мабуть, і на це рішення не зважились би депутати. Тобто сьогодні все-таки шанс є, і рішення створити робочу групу спільну депутати все-таки прийняли. Але от такі процеси дійсно є досить складні, непередбачувані, і сьогодні саме аргументом дуже є те, що ми бачили в вашому ефірі, те, що сьогодні Старосинявська, Маківська громади отримали мільйони. Тобто, дійсно, це може бути потужні такі інвестиції, щоб не просто підсипати дорогу, а щоб зробити її з твердим покриттям, і її постійно не змивав цей дощ. Інша ще така справа, на яку хочу звернути увагу, що дуже зручно було сільським головам, там, наприклад, 2-3 роки назад казати, чому нічого не робиш, нема грошей. Сьогодні вже є кошти, але теж цим не всі справляються. Тому що не готові сьогодні робити кошториси, проекти, писати стратегії. Сьогодні не готові до тендерних процедур, до системи ProZorro, до того, що прийдуть контролюючі органи. І не лише маємо права, ще й маємо відповідальність. І брати теж не хочуть. І брати теж не хочуть. Тут оцей ще з'явився момент, такий, про який, можливо, десь не дуже зручно говорити сільським головам, але це сьогодні насправді так. І от, можливо, цей прикрий випадок із Росошею і десь от і в цьому, але запрацювала система ProZorro, і в нас буквально минулого тижня одна із сільських рад зекономила 60 тисяч завдяки цій системі ProZorro. Тому що завдяки оцьому тендеру, завдяки знайшовся підприємець, який запропонував на 60 тисяч дешевше, і це значні кошти сьогодні для сільської ради. Пане Сергію, а питання розпорядження землею, що нині маємо де юре і де факто, ці питання вже вирішені, і чи можуть вони стати отим аргументом для об'єднавчих процесів? За останній місяць я побував на декількох телеканалах, в тому числі центральних, і на радіо, і на всіх телеканалах, я завжди в ЗМІ, я звертаюся зараз з закликом до депутатів Верховної Ради завершити
проведення у відповідність чинного українського законодавства. Я думаю, що всі знають, а хто не знає, я скажу, що в останній робочий день минулої сесії Верховної Ради відбувався, тому що я не можу сказати, він відбувся. Він відбувався день децентралізації. Коли фактично було в залі там депутатів, може, 150, карточок було трошки більше, але насправді не були проголосовані велика кількість законів, які би дозволили далі рухатись країні на цьому шляху. В тому числі закон, який давав право розпоряджати землями за межами населених пунктів. Той, про який вже давно говорять органи місцевого самоврядування. Тобто децентралізація, скажімо, рух далі децентралізації зупиняє таке собі жовте світло. Не зелене і не червоне, але десь посередині. Ну, голова Верховної Ради на підсумковій прес-конференції сказав журналістам, я думаю, ви бачили, він це озвучив, що він вважає, що Верховна Рада має борг перед об'єднаними громадами, взагалі перед органами місцевого самоврядування, і він пообіцяв, що буквально в перший тиждень нової сесії він всі ці закони внесе в Верховну Раду. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо наступного глядача. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий день. Доброго здоров'я. Я питаюся по поводу того, що є от така траса Вінниця-Летичин і сторона Головчини, Гран-Кар'єр. Бомбовози їздять щодня, розбивали дорогу, неможливо проїхати до кар'єра. Дорога розбита. Хто це має її ремонтувати? Вони ж прибуток якийсь великий мають. Покійний владико з села Марківці Володимир цю дорогу зробив. Я сама з села Марковець. Ну там неможливо проїхати, ви розумієте? Хто це має зробити цю дорогу? Дякуємо. Хто в даному випадку? Сільський голова має, давайте об'єднана так, громада? Ну, ми... Якщо ви зрозуміли на карті, яка це дорога, тому що я, наприклад, не до кінця... Марковець. Ні, Марковець, ну ви знаєте, так. Дуже добре, що ви знаєте, де Марківці. Я, наприклад, не можу тим похвалитися. Від траси в сторону. Хвилиночку, я просто хочу сказати, що дорогу має ремонтувати в першу чергу той, в кого вона на балансі. Якщо це дорога державного значення, значить облавтодор. Якщо дорога комунального значення, відповідно, Летичівська об'єднана територіальна громада. І, мабуть, що все, на цьому відповідь. То, які машини зараз на сьогоднішній день там їдуть і які ваговози, я думаю, що в цій ситуації Летичівська громада до ремонту доріг мала би залучити обов'язково того інвестора, чий транспорт руйнує цю дорогу. Тобто мала би бути соціальна, скажімо, угода про соціальну співпрацю, щонайменше, так? Я просто не готовий коментувати саме цю ситуацію, але я знаю, що в багатьох громадах, ви мали можливість всі почути, от Стара Синява, да? Більшість громад Хмельницької області заключили угоди про соціальне партнерство з інвесторами-аграріями, не менше 100 гривень за кожен гектар, який обробляється. Ці кошти йдуть в соціальний розвиток тих населених пунктів, де пайщики здають землю. Тому от такі заходи на кшталт громада-влада, спільне партнерство з інвестором, вони практично кругом діють. Ну, даний безпосередній випадок, який ми почули, я думаю, що і там мали би бути такі угоди. Да. Дякую за відповідь. Нагадую, ми працюємо для вас у прямому ефірі. Сьогодні говоримо про об'єднавчі процеси, про процеси децентралізації на прикладі нашої області. 61 90 60. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Добрий день. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, реформи, оті всі реформи, хоч одну реформу назвіть, починаючи від того, коли почали реформувати колгоспи. Реформа колгоспу, реформа армії, реформа міліції, який дав результат хоч один, все одно. Далі, ви кажете за землі. А де землі цих сільських рад будуть, ці землі, коли вже нема землі, нема вже вся розкрадена. Не пізно ли ви кинулися з цими реформами? Нема землі. Садок розпайований, землі позабирали, скоро і дорогою не будемо ходити. Дайте нам віка дожити, раді Бога, люди, схаменіться, бо горе вам буде, коли Бог судити прийде. Ви знаєте, я вам хочу сказати одну річ. От дивіться, всі категорії людей, які дзвонять, зазвичай це люди старші. І в більшості випадків вони привикли до сталого життя. От їх все влаштовує, і коли щось починає змінюватись, а не дай Бог виникає якась незручність, зрозуміло, що це більшості людей не сподобається. І мабуть, що це би не сподобалось кожному з нас з вами. Тому що ми привикаємо до якоїсь зони комфорту, і щось змінювати воно не є завжди зручним.
Але, шановні мої хмельничани, якщо вас насправді влаштовувало то, як ми живемо, ну давайте, треба було не робити тоді ні революції, ні треба було ніяких змін в цій державі. Ну ми жили і жили, це ж ми так і жили, да? Ми би далі йшли по цьому шляху. Тому що якщо хотіти щось змінити, то потрібно здійснювати певні реформи. Тому що без цього ми не зможемо рухатись вперед. Світ розвивається, світ не стоїть на місці. Наші діти зараз користуються мобільними телефонами краще, ніж ми в їхньому віці користувалися калькуляторами. І світ не буде стояти і чекати, що Україна от зупинилась і її все влаштовує. І ми змушені підлаштуватися під нові реалії нашого суспільства. А я, можливо, питання, би ризикнула назвати все-таки реформу успішну, те, що прийшло так до розуму. Це все-таки реформа освітня і зовнішнім незалежним оцінюванням. Як би хто не казав, але ця реформа вдала. І сьогодні дійсно тут подолано досить велику корупцію. І сьогодні вступники, батьки сьогодні ствердно, масово всі вступають, забувши про те, що треба знайти когось, давати ті хабарі шалені. А буквально за своїх дітей ми можемо це говорити. Це відбулося. Да. Ну, частково, давайте, вона ще в процесі, але реформа поліції. Сьогодні ніхто не буде заперечувати, що вулицями навіть Хмельницького буквально неможливо проїхати до Майдану, щоб назустріч тобі не їхала поліцейська машина. Це тебе десь вже дисциплінує, і я думаю, що і багато інших позитивних прикладів. Так, є десь якісь негативи, але це знову ж таки той самий процес, мабуть, про який говорив Сергій Віталійович. Я хочу все ж таки додати. А все-таки реформа децентралізації, вона, на вашу думку, те, що відбувається зараз, це процес позитивний? Дивіться, громади Хмельницької області всі разом, не тільки об'єднані, а всі громади Хмельницької області за перше півріччя мають більш ніж півмільярда перевиконання дохідної частини. Як ви вважаєте, додаткових півмільярда, які підуть в розвиток інфраструктури, дитячі садки, вікна, двері, дороги і всі решта, це успіх реформи? Да, зрозуміло, що, можливо, не в кожні двері зайдуть, а через одні. Але ми з цього починаємо. І сьогодні вже є результат, який можна потрогати. Це півмільярда додаткових коштів. Це успіх чи ні? Дякую за відповіді. 61 90 60. Слухаємо вас. Горій, будь ласка. Добрий день. Доброго здоров'я. Хмельницький Петро Іванович. Ви знаєте, я наблюдаю за політичними ділами. Мені подобається Яценюк, почав границь робити. Дуже подобається Гройсман, він строго дорогами. Якби він зараз зайнявся отакого приділити, щоб той Шуфрич, Калєднік, має 42 гектари, щоб вони якусь гречку чи пшено там посіяли, щоб для народу було. А 42 гектара він тримає для того, щоб розвлікатися. Вони і зіваються над нами. От зараз прийде Ротенберг, і вони... Ви пам'ятаєте, Шевченко писав? Друже, вижінь жіє до скати, бо так облапоши, що нічого не будеш мати. Спасибо. От такі міркування наших глядачів. Повертаючись до питань децентралізації. Скажіть, будь ласка, можна да, я будь ласка. Хотів би дати одну із тем. От у нас на сесії обласної ради прийнято рішення. От ми сьогодні говорили, Світлана Андріївна розказала про Юрківці. Я би хотів, щоб вона ще розказала, у нас Гуківська громада утворюється. У нас, до речі, така, якщо подивитися на кордон і на карту, як створюються громади, я для себе поки що не можу це зрозуміти, але фактично чомусь найбільш активна громада створюється вдоль Збруча. З чим це пов'язано? Ну, поки що я не можу. Мабуть, історично. Ну, причому як з Тернопільської області, так і з Хмельницької. Тобто напроти один одного. Волочиськ під Волочиськ, Гусятин з нашого боку Сатанів, тобто, ну, Скала Подільська з боку Тернопільської області, зараз от Гуківська громада з боку Хмельницької. Я логіки провести поки що не можу, але чомусь саме так. Я думаю, що от Світлана Андріївна може більше розкаже про Гуківську громаду, дозвіл на яку дала сесія обласної ради. Так, ми анонсували, що на сесії відбулися внесені зміни в перспективний план. Де шукали аргументи?
Чи до вас вже приходили з пропозиціями? Так. Що стосується Гуківської громади, то дійсно її не було в перспективному плані. І тому це ініціатива саме там, яка народилася на місці, на березі річки Збруч. Чому? Ми десь собі знаходимо, що щодо Гуківської громади, у нас от якби така версія і аргумент. Інвестори у 4 сільських радах, які вирішили об'єднатися навколо Гуківської, ну так вийшло, що всі інвестори, як кажуть, домашні. Тобто вони там народилися, вони там стали самодостатніми, прожили, вони сьогодні є інвестори, вони готові і надалі, і турбуються, і переживають за своє село, і люди їм, зрозуміло, вірять, тому що вони знають, що ті в жодному випадку не залишать свої села. І от якби це один із аргументів. І, звичайно, що хочу віддати належне всім робочій групі, так як вони працювали, принципово це по 3 представники з кожної сільської ради, вони їздили в Озеряни, до речі, Тернопільської області, вони спілкувалися із об'єднаними громадами, які, зокрема, із Камінським, із Дунаєвецької селищної громади. Вони напрацьовували зовсім неформальний план організаційних заходів, вони неодноразово були в департаменті фінансів у Сергія Адамовича Пенюшкевича. Тобто вони досить так скрупульозно продумали. Тобто стукали, по суті, у всі двері. Так, так. І от визріли в своєму такому рішенні. Звичайно, в них десь і була недовіра. А чи мають вони, чи дійсно вони відбудуться? Адже вони весь час сказали, нас немає на карті перспективного плану. Все. Дякуючи якби і сприянню Офісу реформ, зокрема Сергію Віталійовичу, завдяки позиції депутатів, вчора вони з'явилися, вони себе вже можуть побачити. Я хочу, аби ми трошки від такого, можливо, зачарування цим процесом звернули у свої погляди і на побічні ефекти децентралізації. На жаль, і такі є. Прошу режисера показати наступний сюжет, і далі ми продовжимо. Десятки тонн відходів лягли смердючими кучугурами на межі пшеничного поля, сховані від людського ока у лісосмузі в безпосередній близькості з людськими обійстями та городами. Перші крази вивантажилися непомітно для селян. Минулої неділі почали машини зранку возити, великі машини почали возити ось цей послід курячий. І приблизно в день десь було 20 машин. Проте свіжий послід не голка, його в лісосмузі не сховаєш. Обурені чимбарівчани стали на захист свого права дихати чистим повітрям. Потім всі люди зібралися, після обіду ми вже вийшли, то ми тут одну зупинили, порожню машину. Ми там стоїмо, а вони з цієї сторони. Вже не через село, а поза село. Просто хотіли людей обманути і другим вже, другою дорогою вже завести. Люди всі вийшли. Сюди зібралися. І просто вже ми тут 5 машин, яких великих приїхало, ми вже просто не дали їм цього курячого посліду вже вигрузити. Не було такого раніше, не було. У нас була ферма, спеціально було відведено там для цих відходів з ферми вивозили. Не було такого, що по полях розкидали. А як розкидали, зразу приорували. А це зробили тут. Зараз потім возять там на Малий Жванчик, десь там в Подільське возять, це все кругом село. А приїхала дочка з внучками, вийти нема як вечором на двір. Воняє, що це. Строїли гноярку, ми їм казали, був бригадир тут. Їм казали, каже, що от, пожалуйста, зараз буде дощ, чи що, вся вода піде в село. В селі Кирниці. Там став. А відставу куди? В Дністер. Треба якось теж це рішити, хай забираються, чи куди, хай знаходять ділянку, де, що, як скидати то все. Подохлятину, котру, за словами місцевих мешканців, підприємець вивозить разом із курячим послідом, занадалися лиси та здичавілі собаки. Бігають по підхати, забирають, розносять інфекції. Це страшне. Це страшне, що має бути. Вони ж вивозять тут всякий непотріб. Є дохлі кури, а що? Лиси ж ходять, якщо вони голодні. Вони ж як? Беруть звідси, вони, а потім йдуть по селі. Все, заражають, може, навіть таких тварин свійських. Буде пошесть така, що будуть і люди здихати вже скоро.
Ну що це? Хай вони заберуть цей непотріб. Ми вас благаємо, ми благаємо вас, заберіть. Після словесної сутички із місцевими мешканцями підприємливий чоловік до Чимбарівки відходи своїх курників та свинарників вивозити перестав. Натомість аналогічні сюрпризи у лісосмугах поблизу своїх помешкань та городів почали знаходити мешканці довколишніх сіл. Проте і Чимбарівку залишив ненадовго. Чимбарівчани, обурені зухвалістю місцевого підприємця, звернулися зі скаргою до місцевої влади. Давлять нас прямо настоящим образом. Написали жалобу, ніде нема. Написали в санстанцію, ніде нема. Воно розтануло в сільській раді. Нам сільської ради що кажуть? Він нам поміг спортзал. Ну то що, хорошо, він поміг спортзал. То що, ми повинні душитися, бо нам спортзал, бо вони там у великому жванчику спортзал зробили. В Київ дзвонили вже на гарячу лінію. Ну нічого, як це так, ніби тут забито. Вчора собі легесенько, три машини заїжджають звідси. І розгружаються тут. Хочете, можете провірити. Пройшло більше 3 тижнів, відколи мешканці Чимбарівки та довколишніх сіл почали бити тривогу, а смердючі кучугури гною як лежали в лісосмугах на узбіччях полів, так і продовжують там залишатися. Після літніх, практично тропічних злив, сморід розвивається повсюдно. Люди кажуть. Тошнить, тут задихаєшся, тут люди рвуть. Я кажу, що інфаркти отримують. А ці діти чим мають дихати? Діти маленькі не мають як дихати, не мають чим. Возили на жванчик, туди вже не везуть, а вже сюди знову возять, бо там теж сварилися з ними. І тут, коли остановки, приблизно автобус можна дочекатися, як тут така вон, що нема чим дихнути. Це дуже небезпечно. Воно повинно бути віддалене від населених пунктів. Повинні вириті бути котловани. Десь воно було повинно сховане бути, але не тут, за яких метрів 50 від зупин. Дохляти небагато, тому і запах неприємний стоїть. Зараз то сьогодні сонячна погода яка, воно покрилося коркою, це звичайно, ми всі знаємо як мешканці. А якщо піде дощ, воно все ж це випаровується, і ці ядовиті, і ядовити це, то тоді дуже буде багатий такий запах на все село. А це небезпечно для організму людини і навіть для життя. На місцевому рівні скарг мешканців Чимбарівки та довколишніх сіл наче й не чують. Видно, до Дунаєвець запах гною не доноситься. Оце господарська діяльність, його земля, він її орендує, він її удобряє. Як такого конфлікту, ну конфлікт у нас багато виникає, ну плинути, в принципі. Це село завжди гній, завжди було, вибачте, ну а куди дінешся? Це не якась хімія, не якась переробка, у нас є більші проблеми, ніж ця. З проханням втрутитися селяни стукають в усі чиновницькі кабінети і на гарячу урядову лінію телефонували. Прохання спрямували уже і в профільну комісію обласної ради. Мають бути місця, де скопичуються ці органічні відходи, осушуються, а тільки після того вивозяться на поля. Але не в такому вигляді, як було в зверненні від людей, що там треба, що вони мокрі і мають специфічні запахи. То буде депутатський запит від обласної ради. Причому в обласній раді є комісія по екології, якраз це її напрямок, яка змусить просто попрацювати ці органи. Дійшло звернення і до Держекоінспекції. Та тут стверджують, відповідно до статті 4 закону України про відходи, втручатися у вирішення такого роду проблем не в їхніх повноваженнях. Тепер це клопіт Держпродспоживслужби. Там про проблему знають, та допоки тільки руками розводять. Мовляв, раді б допомогти, але доки дозволу із столичного офісу на перевірку підприємця не матимуть на місці, у них руки зв'язані. Нам було переадресоване звернення із Державної екологічної інспекції, до якої звернулися житель села Велика Побійна з приводу того, що підприємцям вивозиться гній, який складується там в місці, яке не узгоджене. Ми направили лист у Держпродспоживслужбу, щоб отримати дозвіл. І після отримання дозволу на позапланову перевірку, відповідно, перевіримо ці факти, які були викладені у вашому попередньому матеріалі. І якщо вони підтвердяться, то будемо вживати заходи, які, згідно закону, які передбачені, це адміністративна відповідальність. Та, схоже, перевірка підприємця не надто лякає. Воно й не дивно, адже адмінштраф за таке порушення мізерний. Для підприємця, я думаю, це зовсім не серйозна фінансова санкція, тому що максимально ми на посадову особу можемо накласти штраф 306 гривень. Смішно.
От такі от побічні факти децентралізації. Зрозуміло, в об'єднаної тергромади міської Дунаєвецької є дуже багато проблем, питань, вони дуже багато роблять і щодо доріг, і щодо освітлення, і щодо модернізації навчальних закладів. Разом з тим, факт залишається фактом. Ну, ви три рази повторили фразу, що це побічний ефект децентралізації, мабуть, вона вам просто подобається. А якби ця така ситуація стала вдиражній, як би ви це називали? Ну, ефектом чого? Тобто я не вважаю, що це побічний ефект саме децентралізації. Це побічний ефект безгосподарського відношення. Я абсолютно підтримую цих людей, які не мають чим дихати. І вважаю, що тут неважливо, чи це в об'єднаній громаді сталося, чи не в об'єднаній. Тобто об'єднана громада – це міська рада. Люди говорять про те, що їх не чують, тому що вони далеко. Вони зневірилися в тому, що до них вже не доїдуть. Тобто в селі є на сьогоднішній день... Вже є староста, вже але є староста. Разом з тим вони... І староста мав би перший підняти це на руки і поїхати сам. Староста, якого вони, до речі, обрали, а не призначили їм його. І староста мав би поїхати на виконком чи поїхати в міську раду і привезти, тому що я думаю, що, може бути, хтось і не бачив безпосередньо, що відбувається. І, вперше за все, це, оскільки ви ж самі говорите, маса звернень до різного роду чиновників, які, вибачте, певною мірою прикриваючись, ну я скажу так, бюрократичними якимись моментами, ігнорують те, що люди насправді задихаються. От хай би хтось з цих чиновників, хто озвучував, поїхав би в то село і побув би там один день. І я думаю, що це би питання вирішилось набагато швидше, набагато швидше, ніж отак, як ми бачили в цій передачі. І якщо насправді, вас цікавить моя думка, то я абсолютно підтримую бажання цих людей жити в нормальному, чистому сільському середовищі. І я думаю, що раніше так би ніколи не робилось. Друге питання, що ми так сильно, активно боролися, що в нас державна влада утискає бізнес, так би забороняли всі перевірки, бо ж, щоб не утиснути приватного підприємця, не дай Бог. Що на сьогоднішній день приватні підприємці чи підприємства практично роблять, що хочуть, а до них нема права прийти на перевірку. Оце вже інший перегіб по-російськи, не знаю, як по-українськи, вибачаюсь. І от десь це те, напевно, той мінус реформи. От людям давним-давно відомо, що це треба було звернутися до санстанції. Ви чуєте, як це шайба футболилась, і сьогодні вона Держспоживпродслужба. Як сьогодні? Люди навіть і не знають, що така є служба, і що до неї потрібно звертатися, що саме поганий запах – це сьогодні компетенція цієї служби. От то підтримую абсолютно, я що санстанція, вона… Наші державні чиновники, які раніше курували ці питання, не всі спочатку говорили, так, ми готові дати коментар, а потім, коли починали піднімати оті нормативні документи, відповідно яких вони діють, виявлялося, що а це вже тепер не їх компетенції. І таке маємо. 619060. Працюємо для вас. Говоріть, будь ласка. Алло, ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Зірвався дзвінок. Від таких моментів до інших питань, пов'язаних із децентралізацією. Наскільки складно чи просто нині створити для тієї об'єднаної територіальної громади перспективний план розвитку? Чи ми можемо чогось бажати, але чи ми вже знаємо, чи знають ті люди, які вже об'єдналися або ж мають намір об'єднатися, як це зробити? Як спланувати, створити той бізнес-план для добробуту тієї об'єднаної громади? І чи маємо важелі для цього? Ну, от я вам скажу так, фахівців, які вміють і знають, що таке стратегічне планування, думаю, в межах Хмельницької області, ну, 5, ну, 7, ну, більше нема, чесно. Покладу руку на серце, тому що маю до цього відношення. Ми намагаємося, як Офіс реформ, я як директор агенції регіонального розвитку, ми намагаємося залучати фахівців зовнішніх. Тобто тих, які дійсно мають досвід в залученні інвестицій, написанні стратегії розвитку. Взагалі, за кордоном, в Європейському Союзі, жодна, навіть малесенька гміна Польщі, чи там більша гміна, яка зараз там реформа зроблена в Данії, там укрупнення пройшло. До речі, в Данії прийнято рішення в 2006 році, і всі об'єднані громади збільшили. Тобто вони маленька Данія, але вона рахує, що громада може бути ефективною, якщо в ній проживає не менше, ніж 20 тисяч.
жителів. Це законом закріплено в Данії. Так от, будь-яка країна Європейського Союзу без стратегії розвитку, з ними не буде говорити ніхто. Тому що незрозуміло, куди рухається ця громада, де вона себе бачить через певний період, які напрямки вона розвиває. Якщо вона розвиває промисловість, то вона не може одночасно розвивати екологію, бо це суперечить. Якщо вона розвиває туризм, то разом з тим вона не може розвивати індустріальний парк, тому що туризм, індустріальний парк. Тобто, куди? Як ми бачимо свою територію? 5 громад Хмельницької області, навіть вже 6 громад Хмельницької області на сьогоднішній день займаються написанням стратегії розвитку. І ви знаєте, я бачу, як змінюються думки людей, депутатів, старост, голів громад, коли вони безпосередньо починають сидіти і думати, коли їм задаєш просте питання, закрий очі і уяви свою громаду через 10 років, де ти її бачиш, якою вона є, скільки буде дітей в школах, скільки дітей буде в дитячих садках, де буде опорна школа, які дороги ти зробиш в першу чергу, які заклади культури, спорт, майданчики, я не знаю, спортивні школи і все решта. Що ти зробиш за 10 років? Уяви собі, дай собі відповідь, як до цього йти. І йди. До нас приїжджав з відповідним дружнім візитом бургомістр Прикарпатського воєводства, однієї з гмін. Назва ролі не грає. Знаєте, він що сказав? Що 15 років назад вони прийняли стратегію розвитку громади на 20 років. Він вже третій бургомістр на цій посаді за 15 років. І жодний з них ні на крок не відступив від стратегії розвитку. Тобто вони змушені йти в цьому напрямку, це є їхній обов'язок. Вони розуміють, якщо йдучи вперед, вони насправді тільки тоді отримують результат. Власне, як навчаються і прагнуть навчити довколишніх і тих, хто хоче вчитися, ми побачимо у наступному сюжеті і далі продовжимо розмову. Ефективне управління та стратегічне планування – ось головні засади успішного розвитку громади. Наталя Гнатюк запевняє, найважливіше – це створити по всій Україні мережу справжніх фахівців. Онлайн-курс, він трохи загальний, тому що він всього 5 тижнів, але потім громада, яка пройде цей онлайн-курс, вона вже має хоча б уявлення, в якому напрямку рухатися. Як розбудовувати громаду, пані Наталя знає не з чуток, бо працювати над розвитком рідного Грицева почала ще у 98-му році. Тож майже за 20 років і успіхів, і помилок готова допомагати та ділитися досвідом із колегами з інших областей. Поки що в Україні немає такого спеціалізованого якогось ні навчального закладу, ні якихось таких конкретних спеціальних програм для того, щоб готувати людей працювати з громадою. Для того, щоб людина, яка пройшла цей курс, щоб вона змогла проаналізувати ситуацію, що відбувається в громаді, які є проблеми. Активно працювати над онлайн-курсом почали ще взимку. Тоді селище Гриців стало своєрідною майстернею ідей, поза як ділитись своїм досвідом. Сюди приїжджали експерти та керівники громад з різних куточків України. Говоримо про наповнення бюджету, про розвиток підприємництва в сільських громадах. Будемо говорити про стратегічне планування. Ось, і після того, як всі наші учасники і учасниці повернуться додому, які мають зробити кроки для того, щоб все ж таки інтегрувати наше навчання вже в свій конкретний досвід. Аби долучитись до онлайн-курсу та вчитись разом будувати спроможну громаду, потрібно подати заявку на сайті відкритої академії сільського розвитку або ж долучитись до одноіменної спільноти в мережі Facebook. Ось такі приклади навчання. До речі, як часто саме думки від сусідів, позитив, який побачили в об'єднаній тергромаді, став приводом для того, щоб сусіди теж об'єдналися або приєдналися? Я єдине, що хочу такий зробити теж анонс в плані навчання. 13 серпня в малому залі засідань теж також відбудеться навчання за нашим запрошенням. Асоціація районних і обласних рад, до нас приїжджає експерт з стратегічного менеджменту і з управління проектами. Тобто ми будемо навчати представників об'єднаних громад, районних адміністрацій, районних рад на писанню проектів до міжнародних інституцій.
Тобто, як можна залучити грантівські кошти, міжнародні? Не загальні речі, а чітко, що має бути в завданнях проекту, які умови, як написати бюджет проекту, як його скласти, тобто, як його розрахувати. Практичні чітка речі. Чітка стежечка від ідеї до її реалізації. Перше, що має бути, зрозуміло, що це ідея. Але як цю ідею реалізувати на практиці і написати, це треба розказати. І людей, які можуть це розказати, теж небагато. От ми хочемо чітко, практично розказати, як написати проект. Це досить важливо. Якщо дозволите, я такий короткий підсумок все ж таки зроблю для всіх. Насправді, хто би що не казав, але процес змін набув незворотнього характеру. І ми не будемо повертатися назад. Ні держава, я не маю права від імені держави говорити, але ні суспільство, ні ті громадські активісти, ні експерти міжнародні, вони всі погоджуються, що насправді Україна зробила величезний крок на шляху децентралізації. І знаєте, чому величезний? Тому що деяким країнам Європи для того, щоб створити і пройти оцей перший етап, їм знадобилося... Добровільний, так? Так, добровільний. Їм знадобилось 3-5 років. Ніхто не очікував від нас, від суспільства і від держави, що в нас створиться 150... Вже їх, до речі, 173. 159 громад за перший рік. Навіть Європа не вірила. І коли вони зараз дивляться, вони розуміють, що... Вони, понімаєте, вони не то, що повірили, вони почали вкладати кошти. Оці перші проекти, перші програми, вони перші, і для Європи це невеликі кошти, для нас великі, бо в нас курс, на жаль, такий. І якщо мільярд гривень, для, по європейському курсу це невеликий проект, але ці мільярди починають заходити. Як ми ними розпоряджемося, це залежить від нас з вами. Не тільки від голови громади, а від тих жителів, які сьогодні дзвонили, щоб вони не просто позвонили на програму, а прийшли до свого сільського голови, селищного чи міського, і вимагали від нього звіту про використані кошти. Тому що навіть закон, постанова Кабінету міністрів зобов'язує, я підкреслюю, зобов'язує надрукувати інформацію про проекти інфраструктурні в місцевих засобах масової інформації, тобто в газетах або інтернет-ресурсах, для того, щоб будь-хто, щоб це не було десь тайною. Будь ласка, будьте активними, тому що крайня хата, вона горить останнє. Перше. Пані Світлана. Я, мабуть, скажу про те, відповідь на ваше запитання. Хто не об'єднався сьогодні, дійсно дуже чекають на позитивний приклад тих, хто вже цей крок здійснив. І вони сьогодні от уже в процесі придбання проєктів і так далі. Тому дай Бог, щоб все в них вийшло, тоді швидше не буде стереотипів, не буде оцих жахачок у тих, хто ще все-таки вагається сьогодні. Що ж, дякую вам за те, що ви прийшли до нас, знайшли можливість приїхати і все-таки розповісти і розвіяти міф щодо тих процесів децентралізації, які відбуваються в нашому краю. Дякую всім, хто був активним, хто думає, аналізує і робить правильні висновки. Побачимось в понеділок.